Скажіть, будь ласка, в чому суть вашого звернення до прокуратури Автономної Республіки Крим? Ну, по-перше, давали чітко перелік осіб, які були присутні чи є зараз присутні у Варшаві від так званих кримських представників громадських організацій чи так званих кримських засобів масової інформації. І ми звернулися із запитом і потім із заявою, відповідно, про те, щоб прокуратура дослідила перш за все, чи не порушували вони порядок в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію України. Тобто, чи відповідно, як громадяни України з Автономної Республіки Крим вони використовували, власне кажучи, пункти пропуску, так, Чонгара, Каланчак, Чаплинка для того, щоб виїхати з Криму. Це перша річ. І друга річ, звичайно, дослідити, яким чином вони потрапили, власне, на територію Республіки Польща, якими документами вони користувалися. Вочевидь, звичайно, скорше за все вони користувалися російськими паспортами, виданими на материковій Росії, але все-таки це варто дослідити. Ну і, можливо, окремим третім аспектом також дослідити, власне кажучи, їх оці твердження про так званий російський Крим, про те, що в Криму все добре, про те, що права людини в Криму не порушуються і таке інше. Тобто це, скажімо так, така комплексна заява і комплексний запит. Я думаю, що і прокуратура, і Служба безпеки України обов'язково з цим працюватимуть. Антон, если позволите, вопрос к вам. Вот когда мы узнавали, как вообще эти пропагандисты туда попали, они, не скрывая, говорили, что да, конечно же, Крым изолирован сейчас от цивилизованного мира, и все они переезжали в Москву. То есть перелеты прямые с Крыма в Москву, у каждого там московская виза или там краснодарская прописка и так далее. Вот, по сути, это уже есть, только не подтвержден юридический факт. Я понимаю, что там есть процедура. Но каким образом они будут тогда, и будут ли вообще, есть ли юридические какие-то такие моменты, чтобы их притянуть к ответственности за то, что они, по сути, нарушили переезды, ну, вот, как вы говорите, да, через Чонгар, они же не переезжали напрямую в Москву. То есть юридически потом, что от этого будет, какой выхлоп? Ну, дивіться, я думаю, що тут дуже важливий сам факт відкриття кримінального провадження і сам факт аналізу юридичного вже, так, а не лише, власне кажучи, зі слів цих осіб, юридичного, як вони потрапили на територію Республіки Польща. Ну, і як ми бачимо, українські правоохоронці, звичайно, це інколи відбувається не завжди, але затримують певних осіб, які мешкають на території Автономної Республіки Крим, які співпрацюють з окупантами. І, власне кажучи, мені здається дуже важливо, що Україна має показувати, що вона такі речі фіксує, що вона може на них реагувати, і що якщо не сьогодні, то завтра або післязавтра, власне кажучи, коли кримінальне провадження буде проведене, так ці особи знатимуть, що вони, власне кажучи, можуть підпадати під відповідальність на території держави Україна. Тобто, звичайно, це, вочевидь, не ті речі, які нам можуть дати результат сьогодні, але я думаю, що важливо, чтобы мы с такими речами працювали. Антон, если что, я коротко добавлю, что мы с Польши привезли видео, факты, фотографии паспортов у нас, не всех, конечно, но есть этих вот крымских ребят, которые приехали, которые представлялись крымскими СМИ. Так что в случае чего готовы вам предоставить все, у нас все есть. Поэтому действуйте. Спасибо вам. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, чи є певний механізм звернення, наприклад, представництва президента в Автономній Республіці Крим до ОБСЄ, щоб не повторювалися такі історії в майбутньому? Чи все ж таки це такий майданчик, де можуть всі виступати, і ми не можемо до нього звертатися? Ви розумієте, по-перше, це вже, вочевидь, справа зовнішньополітичного відомства, тому що це вже стосується відносин держави Україна з міжнародною організацією. Це по-перше. А по-друге, ну справді, я погоджуюся з вашим експертом і в цілому, звісно, багато хто абсолютно правильно говорить про те, що цей майданчик, щорічна нарада з людського виміру ОБСЄ, він є досить ліберальним для реєстрації, для участі. І тому, ну, на жаль, дійсно, держава-окупант користується таким ліберальним підходом і реєструє туди, власне кажучи, оцих от осіб. Але я кажу, я думаю, що це не заважає нам от на такому рівні, як зараз, реагувати на такі речі, щоб вони розуміли, що відповідальність і за такі речі може настати. Ми вам дуже дякуємо. Антон Кориневич, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим, був із нами на зв'язку.